Вітаю! З вами компанія Texas Rentals. Це відеоінструкція з експлуатації дизельного генератора SDMO R275C3 номінальною потужністю 200 кВт. Для того, щоб розпочати роботу на цій станції, по-перше, треба увімкнути масу. Перемикач знаходиться ось тут. Далі ви йдете до контролера і повертаєте ключ у положення ON. Екран завантажується протягом декількох секунд. Якщо у вас немає ніяких помилок, до речі, вони усі розписані ось тут, тоді ви натискаєте кнопку Start і протягом 10 секунд запускається двигун. Після того, як ви запустили двигун, треба дати йому поробити хвилину. І тільки після цього ви під'єднуєте навантаження. Тобто запускаєте основний автомат, якщо під'єднуєтесь через кабель, або ось ці автомати, якщо ви під'єднуєтесь через оці сокети. В процесі роботи станції ви можете бачити її основні показники, гортаючи їх оцією кнопкою. Зупинка станції відбувається строго у зворотньому порядку. Тобто спочатку ви від'єднуєте навантаження, вимикаєте автомати. Після цього даєте двигуну поробити хвилину і тільки після цього натискаєте кнопку «Стоп». Будьте обережні, якщо ви зупините станцію, не від'єднуючи навантаження, є висока вирогідність, що альтернатор вийде з ладу. Також зверніть увагу, що станція не запуститься, якщо в паливному баку буде менш ніж 20% палива. Дякуємо, що обираєте техніку від компанії Texas Rentals. Всього вам найкращого!